Якщо ти хочеш дізнатися, що таке подвійна облікова ставка НБУ та як розрахувати пеню в договорі згідно подвійної облікової ставки НБУ, дивись це відео. Привіт, мене звати Янків Богдан, я є бізнес-юристом. В цьому відео детально на прикладі я розказую про те, як розрахувати подвійну облікову ставку НБУ як пеню та взагалі, що таке облікова ставка НБУ. Облікова ставка НБУ – це інструмент монетарної політики Національного банку, і від її розміру залежить вартість кредитів та вигоду, які отримують з депозитів бізнес та населення. Найчастіше в бізнес-праві, тобто в договорах, облікова ставка НБУ згадується в такому форматі. Пеня за цим договором стягується у розмірі подвійної облікової ставки НБУ за кожен день прострочення. Зараз на простому прикладі я поясню тобі, як розрахувати пеню згідно подвійної облікової ставки НБУ. І так, наприклад, з 1 по 2 березня контрагент винен тобі 10 тисяч гривень. Подвійна облікова ставка НБУ за цей період без змін становить 36%. Таким чином, з 10 тисяч гривень, якщо ми визначимо 36%, це буде 3600 гривень річних. Відповідно, за кожен день прострочки в нас виходить 9 гривень 86 копійок. За 2 дні прострочки це буде 19 гривень 72 копійки, тобто 9,86 помножити на 2. Таким чином, на простому прикладі ми порахували пеню згідно подвійної облікової ставки НБУ. Зараз давайте розглянемо розрахунок подвійної облікової ставки НБУ в вигляді пені у складнішому прикладі. До прикладу, з 1 вересня 2018 року по 30 вересня 2018 року контрагент винуватий нам 10 тисяч гривень. Ми знаємо, що з 13 липня 2018 року по 6 вересня включно подвійна облікова ставка НБУ становить 35%. Починаючи з 7 вересня вже по тепер облікова ставка НБУ становить 18%, а подвійна облікова ставка – 36%. Це ми врахуємо під час нашого обрахунку. З 1 вересня по 6 вересня за кожен день прострочки контрагент зобов'язаний платити 9 гривень 58 копійок. Тобто з 10 тисяч ми дістаємо 35%, це дорівнює 3500 гривень. І з 3500 гривень ми ділимо на 365, тобто за кожен день. І, як наслідок, дістаємо 9 гривень 58 копійок за кожен день прострочення. 9 гривень 58 копійок ми перемножаємо на 6, тобто за 6 днів прострочення, і в нас дорівнює 57 гривень 48 копійок. Тобто тепер ми знаємо, що пеня з 1 по 6 вересня з 10 тисяч гривень становить 57 гривень 48 копійок. Наступним кроком буде розрахунок пені з 7 вересня по 30 вересня. Цей період ми вже будемо розраховувати у відповідності до того, що розмір облікової ставки НБУ виріс до 18% і подвійна облікова ставка НБУ становить 36%, а не 35%. З 10 тисяч гривень 36% це є 3600 гривень і 3600 гривень ми ділимо на 365. Це дорівнює 9 гривень 86 копійок за кожен день прострочення. Цю суму ми множимо на 24 і таким чином у нас виходить пеня у розмірі 236 гривень 64 копійки. Тепер оці 236 гривень 64 копійки, тобто за 24 дні прострочення, ми додаємо до попередньої суми 57 гривень 48 копійок і таким чином пеня за 30 днів становить 294 гривні 12 копійок. Таким чином ми обрахували подвійну облікову ставку НБУ у період, коли вона мінялася з 17,5% до 18%. Якщо в тебе залишились якісь запитання по обрахунку подвійної облікової ставки НБУ у договорі, ти можеш сконтактуватися зі мною за допомогою контактних даних, які є на моєму сайті. Якщо тобі сподобалось це відео і ти зрозумів, як розраховувати подвійну облікову ставку НБУ, став лайк, підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, і постав обов'язково дзвіночок. А тепер ти можеш переглянути інші відео, які є на моєму каналі.